У державному та місцевих бюджетах Одеської області аудитори виявили фінансових порушень на 187 мільйонів гривень. Це з початку 2018 року. З цієї суми 55 мільйонів були витрачені не за призначенням та в деяких випадках не за вимогами закону. Аудитори кажуть, цього року кількість фінансових порушень зросла удвічі в порівнянні із минулим роком. За результатами перевірок в Одеській області 4 посадовців звільнили. 158 мільйонів гривень вже повернули у бюджет. З цих 187 мільйонів гривень більша частина, а саме 132 мільйони – це недоотримання фінансових ресурсів і майже 55 мільйонів – це незаконні, нецільові витрати та недостачі.